зараз настоюємо на тому, що статус автономії має бути збережений, але абсолютно трансформованому вигляді. Це має бути автономія на основі права корінного народу на самовизначення у складі української держави. Проще кажучи, це має бути автономія, де мають бути абсолютно урівнені в правах і корінний народ кримськотатарський, і етнічні українці, і люди інших національностей, які живуть в Криму. У світі є багато варіантів вирішення статусу таких територій, як Крим, так, щоб задовольнити людей, які живуть на цій території. І це найголовне, щоб ніколи не допустити територіальну дезінтеграцію держави. Цей принцип ми маємо завжди тримати при будь-яких оформленнях статусу Криму. Територіальна цілісність української держави має посилюватися статусом Криму.